шановні друзі! Вас вітає вокальна група народного хору української пісні «Мрія», художній керівник Раїса Гордієнко. Як козацький народ пишається своїм Абаєм, як росіяни шанують Пушкіна, так українці не забувають свого Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка і несуть в своїх серцях слова Кобзаревого заповіту. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на країні милій.